на кожен екзамен то застрягала в ліфті, то просипала, і кожен рік вона здавала всі іспити і заліки. Це проблема не корупції, а тому, що викладачі розуміють, що їх методи підходи застарілі до навчання, і вони закривають очі на те, що студенти не ходять. Я думав, що в університеті проворачують, якщо вже і проворачують, все-таки там сидять не самі глупі люди, наверное, якісь більш складні схеми. Ну, як оказалось, позже ні. Чи задоволений ти якістю освіти в КНУ Шевченка? Меня зовут Кажанов Вадим, я учился у КНУ Шевченко 6 лет, с 2012 по 2018 на химическом факультете. Если быть там чуть точнее, то кафедра физической химии, ну вот Шевченко моя альма-матер. Ну, если брать конкретно мою специальность и мой химфак, можно, я бы вот делю образование на две таких важных части. Первое – это непосредственно профессиональные знания, ну, как химика в конкретном случае. Вот. Не то чтобы на 100%, но скорее доволен, чем недоволен. Все же, наверное, из 100%, где-то около 80 преподавателей были хорошими, много чему полезному научили, они всегда могли интересно рассказать. Это первая часть. И вторая часть, которую я хотел бы видеть от университета, это то, что можно назвать социальным аспектом, или скорее ближе к гуманитарному аспекту. Вот. Это то, как университет и отдельные факультеты, естественно, создают среду для обучения, о том, как они коммуницируют со студентами в процессе каких-то не обязательно образовательных вопросов, может, каких-то бытовых, например, а может быть и образовательных, там разное бывает. Так вот, все, что касается вот этого аспекта сообщества университетского, к сожалению, мне кажется, что в Шевченко это просто полный ужас. Мене звати Микола Третьяков, я навчався на філософському факультеті спеціальність політологія з 14 по 17 рік. Ні, повністю незадоволений. І в більшості це через те, ну, я навчався на гуманітарній спеціальності, і от саме от політологія, не буду судити про інші спеціальності, які є в університеті, саме політологія, вона в університеті вона не давала тих самих знань, які вимагаються з часом. Коли тобі викладач там, на предметі, взагалі на бакалавраті було дуже мало, і в більшості було це філософські предмети, які дуже гарні. Ну і викладачі, і їхнє подання, воно справді гарне. Але ну, ти навчаєшся на спеціальності політологія. І та невелика кількість політологічних предметів, вона викладалась настільки застаріло. От коли у тебе там на спеціальності політичні партії на темі «Сучасні методи» розказують про партійну газету в 2016 році, як найсучасніший метод комунікації політичних партій, ну, як мінімум, ці знання не репрезентативні. Мене звати Ксенч Володимир Костянтинович. Я навчався на факультеті інформаційних технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка 2017 року. Я є співзасновником громадської організації «Червоний Губер» і головою Міжнародного департаменту Української асоціації студентів. Я хочу спочатку розказати про свій факультет і, в принципі, про весь університет, тому що я багато спілкуюся зі студентами прямо наразі. Технічні спеціальності, які репрезентує факультет інформаційних технологій, вони, в принципі, достатньо на поганому рівні в університеті, але, на жаль, вони трошки застарілі. Проблема в тому, що сфера, в принципі, інформаційних технологій занадто швидко розвивається, і, в принципі, університет досить забюрократизований, і освітні програми не встигають оновлюватись за потреби ринку, і, в принципі, випускники, які не мали жодної практики, просто випустившись з закладу освіти, вони не мають достатньо навичок, щоб відразу піти працювати і на гарні позиції. Тобто, зазвичай це така практика, що студенти 3-4 курсу, вони давайте відверто казати, забивають на навчання, магістратуру забивають на навчання, ходять на ті пари, де дуже вимогливі викладачі, і де прям от нереально закрити предмет, не ходячи на ці пари. І самі у цей час працюють. Тобто на факультеті інформаційних технологій був лозунг, я не певен, чи залишився він зараз, навчання через практику декана Юрія Михайловича Теслі. Це передбачало, що всі лабораторні роботи і теорії мало, практики багато. В реальності це означало, що студенти забували на навчання і, відповідно, десь працювали,
або вчили щось самостійно, тому що вони розуміли, що типу, рівень знань, отриманий в університеті, не дуже відповідає тому, що їм потрібно. В принципі, якщо ми говоримо про заклад в цілому, то ну, Шева найбільша в Києві, одна з найбільших в країні, і дуже складно говорити про рівень навчання, тому що є Інститут міжнародних відносин та журналістики на Лук'янівці, і є кількість великих корпусів на ВДНГ, і, в принципі, складно оцінити середню температуру по палаті. Є дуже круті факультети, є факультети, де навчають ну, не найкращим чином. Звісно, що Шева – це місце, куди притягується дуже багато класних викладачів. І це обумовлено, зокрема, коефіцієнтом 2. Це означає, що всі зарплати, які передбачені законом, множаться на 2. Значить, що викладачі в Шеві заробляють найбільше. І це обумовлено ще також тим, що Шева отримує гроші окремою строкою в державному бюджеті. Означає, що вона отримує найбільше. І жодні пропорції або коефіцієнти до неї не можна застосувати. Тобто викладач, який би отримував там 7 тисяч в якомусь НАУ, наприклад, буде отримувати 14 в Шеві, і це неабияк приваблює. Тому Шева має можливість обирати ну, найкращих серед тих, що є. Чи є студенти, які не вчились, але диплом отримали? Я зроблю одразу сносочку, все-таки у нас університет 26 тисяч, а я, у мене середа, вона була більш-менш, там, я знаю про хімфак, може, немного про юрфак там, і філософський факультет. Но якщо брати, наприклад, хімфак, це навіть, не знаю, як так вийшло, але я просто хотів би сказати, що от корупції в цілому немає. Бували, наприклад, я точно пам'ятаю, була така ситуація, у мене знайомий, он был одно время, ну вот семья его можно назвать ну, мажором в кавычках. И была ситуация, второй курс, он не сдает экзамен по физической химии. И скорее всего, если бы он пришел на пересдачу, может быть, второй, третий раз, без каких-либо просто нормально подготовился, он бы скорее всего его сдал. Но в какой-то момент он решил намекнуть на то, чтобы они хотели, не хотите ли, чтобы я вам заплатил. Он так вежливо отнесся из разряда, может, ну, вашей кафедре нужна помощь. Вот. И вот после этих слов у него не осталось шансов сдать этот экзамен. Его отчислили, он поступал заново с первого курса. И совсем вот единственная смешная коррупция за все 6 лет, помню, которой я учился, это просто смешно, потому что один был профессор, уже уходил на пенсию, ему было там под 80, наверное, даже может больше 80 лет. Вот. То чтобы прийти на его экзамен с книжкой, ты должен был ее купить за 50 гривен. Все. И тогда у тебя на экзамене была такая официальная полушпаргалка его книга. Но больше ни одной ситуации у меня на химфаке не было. Получают ли дипломы условно незаслуженно? Ну, это даже не коррупция, это скорее немного такой замкнутый круг. Университеты получают финансирование в зависимости от количества студентов. И в какой-то момент им становится невыгодно их отчислять. Вот если эти студенты там не бузят и не делают неправильные вещи. Вот. А обычно такие студенты, у которых успеваемость не очень, таким и не занимаются. Вот. И поэтому была ну, значительная часть, там, знаете, из потока 90, наверное, людей 20, которые могли забить на пары, которые там сдавали эти экзамены абсолютно или зачеты левой ногой, списывали с помощью там, друзей или просто... Ну, и чтобы была даже смешная шутка, чтобы тебя отчислили, ты должен 2 года не ходить на химфак. Поэтому вот эта часть условно безразличных людей и университет, который поставил немного неловкое положение, они были. Нельзя сказать, что они совсем незаслуженно получили свои дипломы, но нужно просто понимать, все-таки КНУ имени Шевченка считается ну, одним из лучших университетов страны. Думаю, ну, наверное, такого не должно быть. Особисто в моей группе таких людей не было. У нас просто от на ту ж політологію в моєму році набралось 100 чоловік. Це вийшло 4 групи по, там, по 25, приблизно по 25 чоловік. Там, в сусідній групі була одна людина, яка от на кожен екзамен то застрягала в ліфті, то просипала, і кожен рік вона здавала всі іспити і заліки, і спокійно проходила далі. При тому от її ніхто не бачив. Це було лише прізвище в списку. Ні, такого не було. І з приводу такої корупції тобі, ну навіть на нашому факультеті, я не можу казати там про інші факультети. Я чув там багато історій про юридичний факультет, де там аж прям могли вимагати. На нашому факультеті, якщо ти навчаєшся, тобі ніхто не заважає. Якщо ти не хочеш навчатися, ну, плати.
Ну, при тому, навіть якщо ти от, як це сказати, от щось оцей середній стан, ну, тобто це от доходить до маразму, коли ти вже там не з'являєшся взагалі, то, звичайно, там будуть якось натякати. Але при тому, якщо ти от, аби як це робиш, то навіть в такому випадку, якщо ти не якийсь активіст, а не заважаєш іміджу університету, тебе чіпати не будуть. Через те, що, як там казав попередній спікер, університету дуже важливо при їхньому там роздутому бюджеті тримати студентів. І от тепер контракт на мою спеціальність в університеті Шевченка, це, здається, 40 чи 50 тисяч гривень в рік. Це немалі гроші. Я просто не розумію, якщо от люди платять ці гроші, на ці гроші вони спокійно можуть навчатися в європейських університетах гарного рівня. Сама цінність от освіти, тут результат от в університеті, що я побачив, це коли процес підміняється результатом. Важливо не ті навички, знання, які от ти отримуєш, а от важливо лише папірець, диплом і диплом з іменем. Через те, що це КНУ Шевченка, то тут за контракт потрібно платити не там, 20 тисяч гривень, а 50. Це специфіка технічних спеціальностей в університеті, і це проблема не корупції, а тому, що викладачі розуміють, чи їх методи підходи застарілі до навчання, і вони закривають очі на те, що студенти не ходять. Це нормальна практика, коли на парах присутні там 20% групи. Це більш магістратура, тому що, по-перше, на неї так багато вступають, а, в принципі, коли вступають, вони розуміють, що вступають заради галочки, заради отримання диплому магістратури, чи на випускних курсах на бакалавраті. Викладачам цим окей, є вимогливі викладачі, які вимагають, щоб на їх лабораторних роботах були присутні, але зараз це складно оцінити, тому що дистанційне навчання останні півтора року, і, в принципі, складно оцінити, як ставлення викладачів змінилося за цей час. Але я думаю, що вони, усвідомивши, що дистанційне навчання і студенти можуть самостійно охоплювати і дізнаватися щось нове з того матеріалу, який вони дають, самостійно опрацьовуючи його, вони ще більше ігноруватимуть необхідність відвідування пари на старших курсах. Тобто перший-другий курс необхідний для здобуття базових знань, там, як вчаться алгоритми, всі базові, вища математика, тобто базові напрями, а вже далі – ні. На технічних спеціальностях нема, і зазвичай на технічних спеціальностях, якщо корупція є, вона є на найвищому рівні. Тобто це саме за здачу екзамену, або найвипускного, або це лабораторна робота, тобто кінцеві роботи, які вже ведуть до зарахування твоєї дипломної роботи на технічних спеціальностях. Я знов перелічу факультети, інститути, тобто це інститут міжнародних відносин, економічний факультет, філософський, наразі інститут права, колишній юридичний факультет. Це ті структурні підрозділи, які мають найбільший рівень корупції. Він не високий, але він є. І він вигідний і викладачу, і студенту. Я скажу, що з мого досвіду спілкування зі студентами і, в принципі, діяльності, якою займаюся, викладачі не вимагають хабаря. Тобто це не є відкритим. Студент знає, що він може його дати на цих факультетах, така опція є. І вирішується все дуже красиво. Тобто є уповноважений студент, якому викладач довіряє. І студент підходить до той студент, який відповідальний, не знаю, за передачу грошей, називаємо це так. Він підходить до студента і каже: ну, ти ж знаєш, що в тебе є така опція? Каже, знає. І зазвичай гроші передають через когось. Не виключаю, що є такі студенти, які такі собі рішали, але на практиці нічого не вирішують, тому що коли ти вже передав гроші, ти вже нічого нікому не докажеш. Ти ж не прийдеш і не скажеш, там, я дав хабар закрити предмет, а мені його не закрили. Ну, це елементарно смішно. Але корупція на цих факультетах є, і зазвичай вона вигідна і студентові, і викладачі. І коли вона вигідна обом сторонам, інформація далі двох не витікає. Такий аспект. Хабарництво є при поселенні до гуртожитку. Це не секрет, тому що в Шеві катастрофічно вистачає місць. Адміністрація університету там планує побудувати ледь не 5 зараз нових гуртожитків. Концепції. Це означає, що місць дуже мало. Зазвичай студенти або знаходять десь квартиру, або поселяються до гуртожитків там того самого КПІ чи інших закладів освіти, але в них є там опція поселитися. Тобто я знаю кейси, коли, наприклад, за поселення в найкращий гуртожиток, який є в Шеві,
100%. Це 20-й гуртожиток, який прямо під'єднаний до Інституту міжнародних відносин. Тобто ти просто виходиш з гуртожитку, спускаєшся на перший поверх і по коридору проходиш свій заклад освіти. Тобто це 5 хвилин ти до пар. $1200, і це, типу, це студенти просто між собою говорять, і це, типу, не секрет, ніхто це особливо не приховує. Зараз цим, скоріш за все, жорсткіше, але, в принципі, розцінки десь такі. Були й такі кейси, коли у мене ось були попередні дебати, це було спілкування з екс-головою студентського парламенту університету, який прям публічно сказав, ну да, ми зібрали гроші, ну дали хабар викладачу фізкультури. Ми закупили необхідне обладнання до спортзалу, тому що тоді були такі умови. В обмін на оцінку? Так. А як це називається? Ну вже треба було якийсь предмет закрити, у нас не було інших опцій. І найцікавіше з цього те, що адміністрація навіть не почала перевірку, типу, або вони думають, що це нормально, і це можна просто проігнорувати, ну, або вони є частиною цього, що дуже б не хотілося. Чи є корупція на рівні адміністрації? Це те, чим ми займалися, коли були активістами в так званому КНУ «Протест» була групка. Вона є, і вона є іноді, ну, навіть в смішних, во-первых, наверное, все-таки достаточно больших масштабах, но именно в смешных механизмах. Из того, что мы точно знали, я могу рассказать, это закупки на продуктах. Продукты — это была какая-то больная тема, еще начиная там, с 2011 года, были даже расследования до нас, когда две компании, одни и те же, регулярно, даже не две, а одна вначале, потом она разделилась, регулярно выигрывали тендер у нашего университета. Притом доходило до смешного, когда эта компания указывала свои данные, она не указывала, что они отдельная компания с отдельным телефоном, они указывали телефон пищеблока нашего университета. И кажется, это продолжается до сих пор, я буквально вчера так проглядывался по тендерам, все еще существуют две компании, они уже называются по-другому, вот, или они там созданы чуть попозже, но все еще существуют две компании, и они работают исключительно для нашего университета. Вся еда поставляется только через них, они выигрывают все тендера. И они не сотрудничают больше ни с кем, кроме нашего университета. Вот, это первое, и это очень тяжело. Нужно понимать, что вот такие закупки типа еды или какого-то мелкого ремонта, они очень сложно контролируются. Например, я думал, что в университете проворачивают, если уже и проворачивают, все-таки там сидят не самые глупые люди, наверное, какие-то более сложные схемы. Но, как оказалось, позже нет. Еще была одна замечательная история. Мой друг, он работает переводчиком в ООН. И они делали... Он участвовал в проекте по теплосетям Киева, модернизация, все дела. И у него был начальник, он именно специалист, он не переводчик, он именно специалист по этим теплосетям. А до этого он работал в фирме, которая торговала запчастями. Там трубы, краны, вот любая там сантехника, что-то такое, детали. И он просто буквально ему рассказывал, как один из наших бухгалтеров, я не буду называть года, чтобы потом не было каких-либо претензий, один из наших бухгалтеров пришел к нему со следующей схемой. Мы вам платим деньги, вы нам делаете вид на бумаге, что вы передаете нам товар, по факту вы нам его не передаете, и мы делим деньги там в соотношении 70 на 30 или 80 на 20. Вот. То есть это тяжело отследить, потому что никто же не допустит инспекцию, чтобы проверить, есть ли эти запчасти или нет. И казалось, что это просто, ну, просто откат, просто самый тупой прямой откат. Ну вот такое очевидно есть. Ну и там, например, иногда можно смотреть по всяким тендерам, как они делают ремонт, утепляют внешние колонны, которые на улице становятся, им очень холодно. Ну, от основне, до чого апелює ректор, що дивіться, який я господарник. Ми всі звикли тут там до класних господарників. Давайте краще мати гарного господарника, ніж там ідеологічного якогось там менеджера, який неефективний. Особливо там апелюючи до там першого уряду Зеленського, що от дивіться, технократи прийшли, нічого не вміють. Але при тому от він ніякий господарник. Якщо ти прийдеш і подивишся в університет, так, звичайно, червоний корпус, ти заходиш, у тебе килими з начищеним ворсом. Тобто ти йдеш як там на подушці. Гранітні рукомийники, всюди є мило, туалетний папір. Це, звичайно, класно виглядає. Але якщо ти підеш на це ж там ВДНХ, там нічого такого нема. І от коли ми були, це підняли ці всі питання з опалюванням, так, ну, мені червоним було тепло, у нас там всюди ремонт був, були теплі аудиторії. А на ВДНХ, це, знаєте, в цьому жарті є лише невеличка доля жарту, що от студенти на ВДНХ взимку виходять на вулицю, щоб погрітись.
Це справді так. І коли ми там пройшлися з там замірами температури, подивитися це все, це от, то ця типова бюрократія 70-х років. От є три людини на корпус, там головний енергетик, головний інженер, начальник корпуса. І при тому вони всі три отримують зарплату, але при тому в корпусі холодно. І доходить до такого, що от ми знайшли там в одному з корпусів дирку в стіні з кулак. От дирка в стіні. Це от ефективний господарник, це взагалі не ефективно і не по-господарськи. І при тому з таким роздутим бюджетом вони розказують, ну да, грошей мало, треба ще більше. Вони їх просто-напросто пилять. Ну, треба розуміти, що бюджет університету складається з двох частин. Це державні кошти і кошти, які вони заробляють самі, отримуючи з контрактів там, чи з інших джерел. Бюджетні кошти, ну, так як я також працюю з бюджетними організаціями, бюджетні кошти — це дуже, так сказати, сурово визначена підзвітна річ. І це більшість там університету. От, коли у мене було відношення там 400 мільйонів контракт, ну, власні кошти і все інше кошти держави. Ну, держава в першу чергу виділяє там на зарплатню, на там за студентів, за все інше. І ці кошти там сильно не попиляєш. Ну, через те, що там звітність. Ну, вони це вміли. А от контрактні кошти, вони от ці кошти можна було направити на підвищення зарплатні викладачам, хоча університет, ректор так хвалився, що от він вибив, що університету є коефіцієнт 2, тобто є звичайна ставка викладача, університету вона в два рази більше. Там чи на утеплення корпусів. Навіть коли ми почали шукати цю тему з утепленням, спочатку вони нас годували історією, що це кубинський проєкт і він не здатний для, ну, для, не для нашого клімату. Ми знайшли архітектора, який збудував там ці корпуси, він каже, та ні, чорта, це не кубинський проєкт, це наш проєкт, який ми будували, в стилі модернізму, там просто дуже складна система вентиляції і опалення. Класти гроші, щоб її відновити, ну університет не хоче. І він завжди шукає це все, якось намагається адміністративними методами робити. Ну там, відправити, забрати студентів в осінні канікули, відправити їх довше на зиму, щоб зекономити на опалення, а ці гроші потім можна буде розпилити. І, ну, там, повертаючись до того, чи є якась така адміністративна корупція, ну, якщо ти хочеш якось вирішити свої справи, це ж, як я казав, не ходити, ти, звичайно, йдеш там, в першу чергу спілкуєшся з адміністрацією. А ставлення адміністрації до студентів, взагалі, от всього, всіх там, не студентів, всіх там мають, це починаючи від елементарного вахтера, от закінчуючи ректором, всі, хто працює в університеті, ставляться до студентів, як от, сказати, до нижчої касти. Ну, вони тут прийдуть і підуть. А от ми тут тримаємося за своє місце вже там 80 років. Тому нам не цікаво. Ні твоя думка, ні те, що ти хочеш. І коли от там навіть, от, як казав попередній спікер, студентський парламент, офіційна організація, яка там делегована на спілкування з адміністрацією, вона саме змушена от просити. От прямо от як там перед церквою з протягнутою рукою, от просити якоїсь подачки в університету. І елементарно, коли ти від них вимагаєш дотримання закону, вони вже настільки звикли, що вони живуть в своєму царстві, от в удільному князівстві, що їм навіть закони не писані. Я пам'ятаю, коли ми там подавали якусь заяву, і відповідно до закону на нашій копії повинні поставити були реєстраційний номер. І ми це кажемо там, ну, діловоду, який приймає нашу заяву, каже, я не буду ставити. Ми кажемо, ну, є закон України. Вона каже, у мене є розпорядження ректора, що мені ваш закон України. Чи там та ж, той же гуртожиток, коли от особисто я там викликав поліцію, вони якусь не хотіли давати якийсь папірець через те, що там ти щось не так здав. І все, кажуть, не даю. Ти просто береш, викликаєш поліцію, приходить поліція, вони такі, та ні, ми все хотіли давати, все, от прошу, вже віддали, будь ласка. От доки ти з ними не йдеш от на якусь грубість, вони до тебе будуть ставитись ніяк. І там, що вже казати про якісь права з їхнього боку чи обов'язки. З аналізу, в принципі, надходження університету і витрат 80% йде на заробітні плати. І це, в принципі, один з аргументів, чому заклади освіти не знижують вартість навчання під час дистанційної освіти. Говорять, ну вибачте, там є певний відсоток на опалення, 80% на зарплату, і ми, в принципі, не можемо знижувати, тому що ми, в принципі, всі інші витрати балансуємо в рамках цих 20% від надходжень з бюджету і з власних надходжень. І питання в тому, що
Ці гроші справді розтрачуються, як вже попередній спікер говорив. Є схема щодо розтрати грошей на їжі. І це виглядає максимально дивно, тому що спочатку справді були дві компанії, які були пов'язані між собою і пов'язані з університетом напряму. І вони вигравали тендери. Коли це стало відомо і опубліковано, тоді активістів Шавапіл, це організація найперша така антикорупційна, яка була в Шеві, їх викликали до адміністрації університету і сказали, ми розірваємо всі контракти. Вони ніби розірвали їх. За кілька місяців назва організації змінилася, але кожна організація має свій унікальний ідентифікаційний код, і він не змінився. Тобто інша компанія, тобто та сама компанія, просто з іншою назвою почала вигравати ці тендери. Зараз ці компанії 5, які пов'язані між собою родичами, і це вже доведено, і ми публікували таке розслідування в мінімальному форматі щодо розкрадення грошей на їжі. Це дуже складно довести. Я поясню чому. Тому що коли там закупається там 500 кілограмів м'яса, ну, ти не можеш проконтролювати, коли було витрачено і чи витрачено взагалі. Але це дуже дивно, коли, наприклад, обсяги закупівлі їжі під час дистанційної освіти не зменшувалися. Викладачів у корпусах не було, студентів не було, а купляли стільки ж. Воно ж не могло просто десь лежати. Аспект номер один. Аспект номер два – це статки помічниці ректора Губерського колишнього, Хутнелі Юрівни. Ми про це робили розслідування. І, в принципі, це досить дивно, коли помічниця ректора, яка відповідно до штатного розпису має заробляти 7 тисяч гривень, має статки більш ніж на 17 мільйонів гривень. Літні квартири, автівки. І за чутками не можемо це підтвердити чи спростувати. В Болгарії маєток. Гриценко Іван Сергійович, декан юридичного факультету. Наскільки мені відомо, зараз намагається стати деканом юридичного факультету або в НУХТІ, або в НУБІПІ. Просто елементарний пошук по реєстрах Міністерства юстиції показує, що в нього є статків, які оцінюються 72 мільйони гривень. При зарплаті декана, ну там, нехай вони будуть 20 тисяч гривень в найкращому випадку. Ніколи не займався бізнесом, дружина ніколи не займалась бізнесом, мають шоуруми, квартири, дачі, машини. Ну, тобто, це все є, це все публічно, це все описано. Тобто, такі факти є. Є факти, коли адміністрація університету і наближені до неї особи за гроші університету літають бізнес-класом літаки. Тобто, літак оплачується за рахунок університету, а делегація летить бізнес-класом. Іноді це оплачується коштом університету, іноді ні. І це є також проблемою, тому що ми нещодавно отримували відповідь на запит, коли літак з Києва до Мінська коштував 30 тисяч гривень. Схеми з іноземцями, мені підказують, це досить складна тема, тому що на іноземцях справді заробляють. І це досить складно довести, і я, в принципі, не буду 100% говорити, що я знаю, що така схема існує. Я знаю, що існує схема щодо переводу на юридичний факультет. Вона існувала з філософського факультету. Це означає, що студенти, які хотіли вступити на юридичний факультет і не могли, вступали на більш простий для вступу філософський факультет і через рік переводились на юридичний факультет просто там внутрішньо. І це не є проблемою. Тобто там закривається мінімальна академічна різниця. І студенти приходять на той факультет, і, в принципі, це теж не секрет для тих, хто знає, що там взагалі відбувається. Це було за часів Івана Сергійовича Гриценка. Чи є така схема за пані Орлюк, яка ніби подовжує його справу? Зараз складно, тому що знову дистанційна освіта, і такої комунікації в університеті немає. Це насправді дуже жахливий університет, тому що чутки тільки десь в чатах локальних, їх дуже складно відслідкувати, немає прямої комунікації. Є утеплення корпусів, це Кіотський протокол, це справа, яка вилізла перед виборами ректора, коли на посаду ректора балотувався проректор з навчально-педагогічної роботи Рожко. І проректор з навчально-педагогічної роботи Бугров, який є наразі чинним ректором, вилізла справа щодо розтрати грошей на Кіотському протоколі. Королівство Іспанії виділило 70 мільйонів гривень на утеплення корпусів на ВДНГ, тому що там тупо холодно, студенти тупо сидять в куртках.
якийсь досить дивний спосіб, 21 мільйон, і це прям є офіційний документ перевірки Державної аудиторської служби, ну, просто були розтрачені наліво-направо, і там, наприклад, компанія використовувала енергію університету, за неї не платила, хоча мала б, або завищувала зарплатні, або в якийсь момент вирішила там, що треба в 2,5 рази збільшити товщину утеплення, або просто, як казав вже теж попередній спікер, вирішила утеплити колони, які просто були на вулиці, які просто тримають там, тобто взагалі жодного сенсу. Є проблеми, насправді, я передивляюся, що я собі виписав. Є випадки, коли університет і адміністрація університету, в принципі, покриває одне одного. Є відомий кейс Дейнеко, це викладачка, завідуюча кафедри в Інституті міжнародних відносин, яка за свідченнями випускників та багатьох студентів може собі дозволити сказати, що дівчата – це підстилки для дипломатів, яка забороняє пити воду і взагалі, ну, тобто, окей, я ще розумію забороняти їсти на парах, але забороняє пити воду, ставити воду на стіл в будь-якому вигляді, забороняє носити куртки, коли це взимку реально холодно. І коли це була зібрана петиція і підписала більше 1000 осіб, написали про це і ТСН, і Бабель, і, ну, тобто багато реально гарних великих видань, і їй дзвонили, і запити до університету, і звернення, адміністрація це просто ігнорувала, ну, тому що вона своя, вона в гарних відносинах з директором Інституту міжнародних відносин паном Копійкою, і вона, в принципі, я певен, що змогла домовитись, і вона, зокрема, є подружкою ректора Хуберського колишнього, і вони просто це закрили очі і до сих пір це ігнорують, хоча ця справа тягнеться вже більше року, ну, і ми точно не збираємося її відпускати, але вони роблять все можливе, щоб вона була замовчена. Вони навіть пішли до того, що ми звернулися до освітнього омбудсмена Сергія Горбачова, а вони, щоб нічого не робити, підписали з ним меморандум про співпрацю. І, в принципі, на цьому це питання було закрито з його боку. Є Keno Education Online System. Це платформа для дистанційного навчання, яка була розроблялася в закладі освіти, в Шевченка. Шевченка було принципово розробити свою, тому що ми найкращі, у нас має бути своя система для онлайн-навчання. Але на якомусь моменті вони Бугров виграв вибори. Наскільки мені відомо, сказав, ми згортаємо цю систему. І їм не виплатили 700 тисяч гривень, і вони зараз судяться з університетом через це. І адміністрація, звісно, не дуже в захваті від цього, тому що як це? Типу, ми вас кинули, ви ще тут щось говорите нам. Це взагалі якась дуже неправильний підхід, я вважаю. Напевно, що з великої останнє, що згадаю, це перевірки протипожежної безпеки. Наскільки я пам'ятаю, за результатами останньої масової перевірки ДСНС в університеті Шевченка знайдено 162 порушення пожежної безпеки. Це, типу, абсолютний рекорд, який, в принципі, був за усі роки. Це відсутність засобів для гасіння, це решітки на вікнах, це двері, які заблоковані, забарикадовані. Тобто це такі проблеми, які є, і реально ми знаємо приклади, коли і в КПІ, і в НАУ, і нещодавно в Житомирі просто гуртожитки вночі пшух, спалахують, а чи будуть жертви вже залежить від ситуації, від того, як повезло студентам, які знаходяться в гуртожитках чи в корпусах. Є навіть відомий кейс гуртожитком, вибачте, з актової зали економічного факультету, яку опечатали рішенням окружного адміністративного суду, знеструмили, але за 2 тижні там проводився масовий захід з електроенергією і всім. І ми зробили попередження адміністрації публічно, що давайте ви не будете цього робити. Воно було проігноровано. І нам довелося писати звернення до суду, що рішення суду не виконується. І якщо все буде окей, то адміністрації факультету загрожує до 2 років ув'язнення. Я що, я сподіваюся. Це було гарним прикладом для того, що треба обережніше і обачніше до цього ставитись. Які ще негативні моменти є в універі? Это то, что я немного начинал в начале. Огромный негативный момент, это то, что я просто вижу, это именно способ коммуникации между администрацией или в целом вот этим профессорско-административным составом, реже, между, конечно, между преподавателями, имеется в виду чаще всего с администрацией, но даже с преподавателями остается. Уровень взаимодействия со студентами просто ужасный. Если студент сделает просьбу какую-либо, скорее всего, она не отклонится. Если студенты уже организуются, напишут коллективную, допустим, какую-то
жалобу на преподавателя о том, что он ведет себя там просто ужасно, а такое бывает на самом деле регулярно, там преподаватели, которые пьяными приходят на пары, например, у меня были такие, или преподаватели, которые посреди урока по химии ни с того ни с сего начинают рассказывать о том, что они нетолерантные, о том, что они там плохо относятся к чернокожим, используя соответствующие слова. Вот. И не то, что, казалось бы, при чем здесь вообще химия, например, но есть такое. И если происходит какой-то момент коммуникации, он просто ужасный. Все, что пытается делать администрация, это просто сразу отодвинуть студентов от любых вообще принятий решений. Это называется, одними словами, не лезьте, не ваше дело. Это касается каких-то проблем по поводу закупок, это касается каких-то проблем по поводу образовательных программ. Например, потому что когда начинаешь детально разбираться, по факту Болонская система, например, она вынуждает, чтобы у студента было 50% курсов на выбор. Но когда ты приходишь, начинаешь делать по факту, университет очень удачно это имитирует, там выбора никого нет. Я, например, за все 6 лет у меня был выбор, я мог выбрать только там между тремя предметами, там, логика, религия, ведение и какое-то предпринимательство. Все, какой у меня был выбор. И, в общем, вот этот момент коммуникации, и за счет того, что коммуникация происходит ужасно, атмосфера, которая за счет этого распространяется среди преподавателей, студентов, административного состава, она не самая здоровая. И к сожалению, так получается, что администрация очень сильно препятствует любой самоорганизации студентов. То есть она еще признает, например, там, единую организацию, студпарламент, им удобно с каким-либо монополистом взаимодействовать. Но первое, что они делают, это пытаются поставить студпарламент в такие рамки, чтобы они были в очень узких коридорах, ни больше, ни меньше. И вот за счет этого не происходит вот того, что должно происходить в университетах, просто какое-то нормального сообщества, алумни. Они очень, люди очень атомізовані. Треба розуміти, що університет Шевченка – це червоний корпус, червоні килими, які там кожного року можуть змінюватися чи раз в два роки. І так само червоні ректори, і от ця комуністична партія, яка вже давним-давно розвалилася, вона нікуди не ділася. Це чиновники-апаратчики, які от лишилися з тих часів, 70-х. От при тому ця епоха застою, вона от ніби вже країна розвалилася, застой пройшов, але у цьому університеті він продовжується до сих пір, це вже більше 50 років. І вони продукують собі таких же. От Леонід Брежнєв, Леонід Губерський – це, можна сказати, тотожні поняття. І вся корупція якраз тримається на тому, що от ви мене не чіпаєте, я вас, ну, я вам даю можливість робити, що хочу. І от така, такий, скажімо, невеликий авторитарний режим в межах одного університетика. Ну, при тому, це там не якийсь провінційний вищий навчальний заклад, чи там навіть там Львівський національний. Тут 25 тисяч студентів, близько 7 тисяч викладачів. Це як невеличке містечко. І при тому бюджет найбільший в Україні. Там, на мій час, це було близько 1,5 мільярда гривень. Це не маленькі гроші. Але от ставлення, от на ті ж гуманітарні спеціальності, якщо там казати про технічні спеціальності, це зрозуміло, там є якась істина, тобто там є до чого апелювати, що ти сказав правильно чи неправильно, результат у тебе правильно чи неправильно. На гуманітарні спеціальності такого немає, але коли тебе навчають по методичкам там 90-х, 80-х років, і при тому це навчання йде саме от з цієї логіки, що от є одна правильна комуністична ідеологія, ну комуністична це грубо кажучи, от вони звикли, що у них була комуністична, вони комуністичну змінили там на якусь іншу, але при тому самі викладачі, вони ті ж пристосуванці от всього цього апаратного дурдому, який якраз був на от в епоху розвалу Радянського Союзу. І там якраз нічого не змінилося, і ці викладачі, які вже, ну там, вони розвалюються. Їм не то, що там на пенсію пора, їм вже пора, ну, взагалі, може сказати, з цього світу. Ми ж таке був, пам'ятаю, з замом декана, ми посміялися. Там, ну, коли дуже поважний професор, то, ну, після його смерті його проводжають там з червоного корпусу. І от так бувало по декілька разів в місяць, ну, могло декілька разів в місяць, могло бути раз в місяць, я там проходжу з деканом, жартую, о, черговий професор на пенсію пішов. Бо шлях на пенсію звідти йде лише отак, вперед ногами. Тому от якось змінитися, і оце нездорова любов до регалій, от у нас це доходило до абсурду, що там ректор, якщо ти пишеш щось,
секретар тебе змушував вказувати, що він герой України, академік нам. Ми були там, пожартувалися, ми взяли, перерахували всі його регалії на листок А4. Ну, в кінці написали слово заяви, вже на наступному листку там самий текст. І йому це так сподобалось. Я, Губерський Леонід Васильович, є героєм України, доктором філософських наук, професором, академіком НАН України, академіком НАПН України, заслуженим працівником освіти України, лауреатом Державної премії України в галузі освіти, лауреатом премії імені Д.І. Чижевського НАН України, надзвичайним повноваженим послом, нагороджений орденом Держави, орденом Свободи, орденом князя Ярослава Мудрого 4 та 4 та 5 ступенів, орденом Зірки Італії з присвоєнням почесного звання командора, а також мають державні нагороди Болгарії, Грузії, Італії, Польщі, Португалії, почесний доктор ряду вітчизняних та зарубіжних університетів, в тому числі Цідзільського університету Китай, Благоєвградського університету Болгарія, почесний громадянин міста Києва та міста Миргород. Як університет реагує на вашу активістську діяльність? Я так і не навчився через те, що я якраз займався такою певною активістською діяльністю, і при тому я вчився непогано. Ну, довчитися мені не дали. І от я працюю вже скільки років без диплому, і при тому працюю там, ну, от, в Національній академії наук. А, це взагалі дуже смішна історія. Через те, що от на нашому факультеті, ну, в нас там було багато кількість активістів, ну, там певна кількість активістів, і от на нашому факультеті згадали норму 2003 року, якщо ти там не здаєш три іспити чи заліки підряд, то ти автоматично відрахований. У мене так вийшло, що я от раптом не здав 5 іспитів. А от на сусідньому факультеті у людини було 3 нездані іспити, його відправили на перездачу, на перездачі він 2 здав, 1 не здав, і вже потім на комісії він 3 не здав. І ми ж кажемо, дивіться, ну, на іншому факультеті порушили цю ж норму, яку ви до нас взяли. А вони кажуть, ні, ну там просто от поганий факультет, вони закон не знають, а там гарний, вони знають закони. Ну, і процес їм яка різниця? Ну, викинули вони там 20 студентів. Їм і так нічого за це не буде. Через те, що той же ректор, ну, він там герой України, академік НАН. Я почав займатися такою активною громадською діяльністю, коли я вже не був студентом університету. І це єдина причина, чому заклад освіти не може на мене натиснути. Я не є викладачем, мене не можна звільнити. Я знаю, що заклад освіти намагається тиснути, зокрема, на мене через різні державні органи. Наприклад, вони підписують меморандуми або всіляко намагаються домовитися з органами, через які ми на них тиснемо, через уповноваженого з прав людини, через різні органи. Тобто вони бачать проблему, бачать, чому ми на неї б'ємо, і вони просто підписують з ними меморандум і показують тим самим, що типу, ми ж ними вже домовились. І це реальна проблема і комунікаційна, тому що університет не комунікує, університет обманює, університет намагається якимось чином перекрутити все на свою користь, і в нього погано виходить. Студенти не в захваті від цього. Остання ситуація, коли було спілкування публічне з адміністрацією, з проректором, який сказав, вибачте, але думка студентів не буде врахована. До того, що ви скажете, рішення університету ж не зміниться, правда? Типу, нафіга ми тут взагалі всі зібралися? І я вважаю, що тиск є. Це одна з тих причин, чому ми не розкриваємо з тим, з ким працюємо. Я хочу сказати, що через те, що саме ми не є членами університетської спільноти, і з нами спілкуються викладачі, які не задоволені цим, і знають, якщо вони вийдуть публічно, їх звільнять, або знайдуть підстави для звільнення, або просто елементарно не подовжать контракт. Студенти публічно з нами не взаємодіють і не хочуть, тому що їх виключать або їх визовуть на килим до декана або директора. І ця сама історія була, ну, реально з КНУ протестом, коли просто взяли, виключили 20 людей і просто проігнорували це. І ми дуже оберігаємо і дуже переживаємо, що адміністрація використовує такі репресивні методи навіть за нового керівництва. Як можна виправити ситуацію в університеті? Это сложный вопрос. Как по мне, это вообще, по-моему, это остатки нашего университета. В этом смысле очень неповоротливая машина. Во-первых, он забюрократизирован. И забюрократизирован не только изнутри, он забюрократизирован сверху. Но логика мышления на самом деле до сих пор остается какая-то ужасно бюрократическая. Вот. И университет никогда
не оперируют понятиями ценностей. Меня это всегда удивляло. Вот. Они оперируют понятиями каких-то там простых там, бюрократических норм. Я понимаю, что в целом это нормально, это тоже важный компонент, но какие-либо ценности никогда абсолютно не проговариваются. Никаких в ченных радах, ни на каких-либо других собраниях. Я все еще помню, допустим, времена Майдана, наш университет был там одним из тех, кто на уровне администрации всегда делал вид, мы здесь ни при чем. Кто-то даже составлял списки студентов, которые ходили на Майдан. И уже потом я уже узнал, у нас был один с химфака профессор, и хороший ученый, и он на ученой раде просто сказал, слушайте, давайте вот люди вышли на Майдан, их огромное количество, мы не знаем даже детально, за что они вышли, это не столь важно, давайте мы как университет подпишем, что обычный листок, что мы поддерживаем европейские ценности, демократию, запятая, понятный набор. И все эти совковые функционеры просто отклонили, потому что до этого наш ректор подписывал письмо в защиту Януковича. Вот. И будь вместо Януковича Ющенко, он бы подписал и в защиту Ющенко. И будь вместо Ющенко Порошенко, он бы подписал в защиту Порошенко. Вот. И, наверное, когда или придут люди, или изменится, может быть, ситуация... Мне даже тяжело сказать, чем. Может быть, с финансами. Тоже важный вопрос, потому что туда приходят люди. В шутку называем университет богадельней, потому что зарплаты маленькие, они просто себя прибивают там всех. Это уже внутренние мемы. И, в общем, мне тяжело сказать, как именно это изменить, но я точно знаю, что изнутри вот эта культурная составляющая должна чуть-чуть больше наполняться ценностями, потому что иногда даже доходит до смешного, что какие-то организации, которые состоят из молодых людей уже, там, которым по 17-18 лет студ парламента, они по факту иногда превращаются в комсомол. Серьезно. Вы бы видели, у них логика взаимодействия, как только они попадают там в СПУ, или как только они попадают в организацию правкомов, они просто сразу превращаются в таких маленьких бюрократов, не таких опытных, но все равно все еще маленьких бюрократов, вот, которые там оперируют, притом иногда доходит до смешного, такой маленький-маленький комсомол, который иногда сам себе выделяет деньги на маленькие поездочки в Европу. Это тоже мелкая коррупция, она небольшая, но самое плохое, что она начинается со студентов, которым по 20 лет. Я насправді останнє скажу, що з адміністрацією університету я спілкувався, вони намагалися виходити зі мною на контакт. Ми зустрічалися з ректором, що на той момент Бугровим, у нас було 2 години спілкування, і він ніби намагався нормально спілкуватися, але коли він став ректором, то він почав робити ті самі помилки, які робила попередня адміністрація, і коли я і в приватних листуваннях, і публічно звертав на це увагу, остання відповідь, яку я отримав, а ви подивіться на інші заклади освіти. Чому ми маємо це робити правильно, якщо інші всі порушують? Я вважаю, що це неправильно. Дякую.